На Харківщині правоохоронці затримали банду чорних рієлторів. Вони незаконно привласнювали квартири людей похилого віку, а потім вбивали власників нерухомості. Детальніше далі. Вбивали стареньких та привласнювали їхнє житло. Правоохоронці затримали банду чорних рієлторів. На початку 2019 року її організував 36-річний харків'янин разом зі своєю знайомою. Всього у складі угрупування було 8 осіб. Вони знаходили серед мешканців Харківщини одиноких або малозахищених осіб та позбавляли їх волі, аби незаконно заволодіти нерухомістю. Руки вперед! Вперед руки! Все. Хто ще вдома знаходиться? Нікого, собака одна. За даними правоохоронців, банді чорних рієлторів сприяв співробітник одного з відділів харківської поліції. Наразі затримано двох організаторів банди і четверо її учасників. Всім повідомлено про підозру. Під час обшуків у зловмисників вилучили зброю, готівку, мобільні телефони та автомобілі. Також правоохоронці врятували осіб, яких силоміць утримували. Когось із потерпілих вони споювали спиртними напоями, у когось викрадали документи на нерухомість, інших незаконно утримували. Але результат був завжди єдиний. На підставі підроблених документів квартири потерпілих переходили у чужу власність. Гроші, одержані від продажу квартир, осідали на рахунках учасників злочинної організації, а самі потерпілі врешті-решт виявлялися мертвими. У разі доведення вини затриманим загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Ксенія Ручка, Вечірні новини.